1984-го в милиции раздается тревожный звонок. Звонивший не представился, это был аноним. Он сообщил, что в квартире убита женщина. Он назвал адрес и тут же бросил трубку. Когда оперативники прибыли по адресу, они обнаружили и вторую жертву кровавого преступления. Злочинець був хитрим і кровожерливим. Його називали майстром ножа. А потрапить він до рук правоохоронців через банальну помилку. Сищика Михайла Андрієнкова від побаченого ледь не знудило. В помешканні вони виявили два закривавлені трупи – чоловіка на підлозі, жінку на кроваті. Сищики давно не бачили, аби злочинець так майстерно володів холодною зброєю, вірогідно, ножем. Навіщо приходив цей таємничий вбивця або вбивці, це сищикам потрібно було негайно з'ясувати. Стаття за умисне вбивство, скоєне за обтяжливих обставин, у середовищі карних злочинців, урок, авторитетних крадіїв у СРСР називалася 102 мокра і була одним з найсерйозніших покарань за тяжку провину. Окрім всього іншого, в Кримінальному кодексі кожної республіки СРСР були і свої окремі статті за цей кривавий злочин. Проте, згідно із справедливим законом, людині, що скоїла тяжкий злочин, завжди передбачався лише один вердикт. Вища міра покарання – розстріл. Засуджені смертники саме виконання вироку між собою називали «вибув на місяць». Сищики всюди виявили сліди бурих плям, ймовірно, крові жертв. На підлозі, на дверній рутці. За попередніми даними, вбито Аллу Мурашкіну, директора Центрального універсаму, яку ОБХСС давно підозрювало в розтраті 150 тисяч рублів. Та її чоловіка Єгора Івановича. Можливо, найманого вбивцю до Алли Мурашкіної підіслали конкуренти-цеховики або ті, хто полював за статками підпільних мільйонерів. Цеховиками в СРСР називали підпільних виробників гостродефіцитних, модних і якісних товарів – взуття, одягу, меблів, продуктів харчування тощо. Причиною появи тіньових ділків стали планова економіка і дефіцит. Відсутність товарів була сумною реальністю радянської епохи. Втім, саме дефіциту зобов'язана каста підпільних виробників своєму небідному існуванню. За підозрою агентів ОБХСС, Алла Мурашкіна потайки прокручувала нелегальні багатотисячні операції. Ретельно оглянувши всі помешкання загиблих, криміналісти дійшли висновку, що смерть господарів точно не пов'язана із пограбуванням. Всі цінні речі в квартирі лишились на своїх місцях. Жодних слідів бійки або розгрому. Єдине, що кинулось в очі сищику, в серванті лежав паспорт на золотий годинний ключ. А на лівій руці вбитої Алли Мурашкіної лишився слід від браслета-годинника. Проте ані біля тіла, ані в квартирі його не знайшли. Було схоже на те, що вбивця чомусь взяв його з собою. Годинники, що випускались в Радянському Союзі, можна було перелічити на пальцях двох рук. Маяк, політ, зоря, луч, восток, ракета. Ці назви знала вся країна. Вважалось, що радянські механізми були вічні, тому такий годинник можна було купити раз і на все життя. Якщо одвічною мрією молоді був годинник з електронним дисплеєм електроніка, то у зрілого покоління викликала заздрість інша легенда Радянського Союзу. В 1965-му на замовлення Міністерства оборони був випущений годинник «Командирський». В ті часи все, що було пов'язане з військовими і спецслужбами, носило відтінок престижу і елітності. Але в продажі годинників було не знайти. Тому
оперативники і агенти міліції негайно отримали розпорядження перевіряти всіх підозрілих суб'єктів, які спробують штовхнути на чорному ринку золотий годинний ключ. Але швидких результатів це не принесло. Так само було і з знаряддям убивства. Незабаром знаряддя вбивства знайшли абсолютно випадково. Біля сміттєзбірника виявили плями крові. Мабуть, вбивця порізався. Він загорнув ніж у газету і викинув його в бак. Так по цих краплях і вдалося виявити знаряддя злочину. Сищики уважно оглядають ніж. Потрібно з'ясувати, де його могли виготовити. Чи міг його змайструвати в'язень? У ножа зміщений центр. Це явно передбачено для певних цілей. Експерти і сищик Андрієнков констатували, подібні знахідки могли виготовити лише на замовлення. Чем дальше, тем более странным казался сыщикам портрет убийцы. Кто-то, искусно владеющий холодным оружием, средь бела дня убивает теневую воротилу и ее мужа. Из квартиры ценных вещей не берет, хотя денег там было очень много, а вместо этого похищает всего лишь золотые часы. Эти вопросы оставались у сыщиков пока без ответа, но убийцу нужно было искать. Сищикам потрібно було опитати всіх сусідів постраждалих. Можливо, хтось щось і чув або бачив у день вбивства. Процедура опиту – копіткий і ретельний момент, адже опитати доводиться десятки, а то й сотні людей. І не факт, що серед цих свідчень і свідоцтв будуть потрібні слідству дані. Згодом слідством було встановлено, що Алла Мурашкіна повернулась додому близько п'ятої. Ні галасу, ні підозрілих звуків двірник не чув, а через годину її і чоловіка знайдуть мертвими. Слідчий Михайло Андрієнков навів довідки про особистість Алли Мурашкіної і її оточення. Так-так, підозрювалась у значній розтраті. З ким могла мати справу? Явно з такими ж тіньовими махінаторами, як і вона. Ймовірно, Мурашкіна могла звернутися до когось за значною позикою, раз її підозрювали в розтраті. Таких людей треба шукати і ретельно перевіряти. Можливо, через них вдасться вийти на особу підозрюваного суб'єкта. Можна було б припустити, що криваву розправу влаштував ображений коханець жінки. Втім, речові докази, знайдені на кухні, змусили слідчого дійти інших висновків. Эксперты продолжали изучать вещественные доказательства на месте. На журнальном столике они обнаружили пепельницу, полную сигаретных окурков. В ней были Беломорина, одна штука. Были сигареты болгарские Родопи, штук 5, Ту-134. Человек, который их курил, долго кого-то ждал. У эксперта возникал резонный вопрос, что это за человек? Папіроси «Біломорканал» – одна з найбільш відомих марок радянської епохи. Їх почали виробляти в 32-му році на Ленінградській фабриці і назвали на честь початку будівництва Біломорсько-Балтійського каналу. Марка «Біломорканал» набула популярності через свою низьку ціну. Проста картонна упаковка не потребувала особливих витрат. Її простий дизайн практично не змінювався протягом 60 років. Всередині пачки було 25 цигарок 5-го класу. «Біломорканал» – одні з найміцніших папірос у світі. Вони мають дуже високий вміст смол і нікотину. На жаргоні «Біломорканал» називали просто «Біломоркемел», яскраво натякаючи на американські цигарки. Тепер слідчий Михайло Андрієнков точно знав, що ймовірний вбивця курив міцні цигарки. Ті ж самі, які і чоловік вбитий. А що, коли вбивця доводився Єгору Мурашкіну старим приятелем, припускав сищик. Це пояснює і те, чому вбивця не поспішав зникати з місця злочину. У
Усі оперативники отримали терміновий наказ встановити всіх можливих старих знайомих, які в день вбивства могли відвідувати квартиру Мурашкіних. Було перевірено більше 50 осіб, але це не дало поки жодного результату. Людей із порізами руки в лікарнях теж не виявлено. Крім того, встановлено, що вже більше місяця до Мурашкіних ніхто із найближчих родичів не навідувався. І цьому була одна конкретна причина. В кінці січня чоловік Алли Мурашкіної Єгор Іванович став часто їздити у відрядження. Його довго не було вдома, а дружині, кажуть, було не до прийомів родичів. У неї і так часу обмаль. Мурашкіній треба було шукати гроші, щоб внести їх до каси перед перевіркою ОБХСС. Судячи з цього, сищики зробили висновок. Якщо в квартиру 20 і приходив гість, то лише незваний. Сусідка Раїса Петрівна Дяченко, що жила поверхом нижче, згадала, що близько третьої дня в квартиру Мурашкіних подзвонили. Через деякий час вона почула гучну розмову, навіть сварку двох чоловіків. Голос одного з них належав чоловіку Єгору Мурашкіну, іншого вона не розпізнала. В квартирі був увімкнений на повну гучність приймач або радіола. Вона це добре пам'ятає, бо саме тоді у неї почалась мігрень. Не допомагали ні знеболюючі, ні снодійні, а тут ще й гучна музика. Дяченко терпіла цілу годину, потім зібралась сваритись з сусідами, щоб припинили це знущання. Але раптом Дяченко почула вигук, падіння чогось на підлогу і хрип. Все це тривало менше хвилини. Далі стихло разом з музикою. Дяченко вийшла в коридор, підійшла до дверей Мурашкіних, але нічого підозрілого більше не почула. Сищик згадав, що теж бачив в квартирі Мурашкіних радіолу. «Ви когось з підозрілих осіб взагалі бачили, які могли відвідувати їхню оселю?» – запитав сищик. Сусідка збиралася із думками, немов щось згадувала. «Так, бував один». І Дяченко дала його описи. Дивіться далі в програмі. Сищики розслідують вбивство тіньової махінаторки і її чоловіка. Обох майстерно зарізано ножем. Убивця під час злочину порізав руку. Це поки єдина зачіпка. З квартири вкрадено лише золотий годинник. Операм треба встановити особу вбивці. За описами сусідки Раїси Петрівни Дяченко, оперативники відпрацювали всіх можливих візитерів квартири Мурашкіних. Невдовзі виявилося, що такий собі Семен Санчиков кілька разів на місяць наносив родині неочікувані візити. Дуже неприємні для Мурашкіних. Этот Санчиков, оказывается, был еще тем типом. Он до этого посещал квартиру Мурашкиных, а в определенных кругах его знали как ростовщика. Он сужал людям деньги в долг. Вообще про него говорили, что это жадный и циничный тип. И в принципе он мог за червонец продать мать родную. Агенти повідомили, що цей Семен Санчиков, виявляється, за місяць до вбивства позичив Алі Мурашкіній чималу суму грошей – 15 тисяч рублів. Чи міг він підіслати бандитів, аби ті вибили борг і, можливо, вони перестаралися? Якщо Санчиков дав гроші в борг, це пояснювало його часті візити до Алли Мурашкіної. За оперативною інформацією, в день вбивства він ошивався біля будинку жертв. І саме його описи дала оперативникам сусідка Дяченко. Сищик Михайло Андрієнков мав задати цьому Семену Санчикову неприємні запитання, від яких залежатиме майбутня доля цього пройдисвіта. Слідчий поки припускав. І це була одна з підверсій, що цього разу між кредитором і позичальником могла розігратись побутова сварка. В результаті жорстоко вбито двох людей. Два закривавлених трупа. Можливо, в справу втрутився чоловік Мурашкіної Єгор Іванович. А він, кажуть, був страшенним ревнивцем. І ще й яким. В
В участке этот Санчиков почему-то сильно разволновался. Еще бы, ведь если бы сыщики провели у него дома обыск, они бы обнаружили столько импортного барахла, что хватило бы не на одно уголовное дело. Но этот ушлый деловар понимал, что сыщиков его импортная форца не интересует, а ищут они что-то другое. И на погибель Санчикова у него при личном досмотре обнаружили вот эти вот женские золотые часики. Семен Санчиков добре знав, за вбивство світить вишка. Впав на коліна і став хреститися. Це не я, ну посудіть самі, навіщо мені? Це не я її вбив, почав пояснювати лихва. А що ж ти робив в квартирі Мурашкіних? Платівки слухав? Не втримався сыщик. Він особисто вдягнув кайданки на руки. Начальнику, відпустіть. У мене двоє дітей, і я все розкажу. Це просто збіг такий, збіг. Сыщик розумів. Всі факти свідчили про те, що Санчиков вбивця. У нього був мотив, проти нього свідчили речові докази. Але слідчого щось сильно непокоїло. По-перше, цей хлищ Семен Санчиков не курив, а вбивця лишив на місці злочину недопалки. По-друге, інтуїція підказувала Андрієнкову, якою б мерзотою Санчиков не був, вбити жінку і чоловіка заради годинника – це вже занадто. До того ж, Санчикову винні були гроші. Хто буде вбивати дійну корову? І це був залізний аргумент. Годину слідчий Андрієнков допитував цього баригу. Санчиков зізнався, що в той клятий день хотів остаточно витрясти борг з Мурашкіної. Якби він тільки знав, в яку халепу вскочить, тримався б подалі. Санчиков пригадав, як подзвонив у двері квартири 20. На дзвінок ніхто не відповів, тож він постукав, посмикав за ручку. Двері самі відчинились. Він припустив, що господарі просто забули зачинитись. Санчиков зайшов до квартири, зазирнув у спальню. Там він помітив Мурашкіну, що лежала на ліжку. Гадав, вона спить. Підійшов розбудити, сповідувався слідчому Санчиков. Дивлюся, а вона вся в дірках. Побачивши труп Мурашкіної, Санчиков хотів було дзвонити в міліцію, але потім вчасно одумався. Адже його першим перевірятимуть, а вирахувати його темні справи операм було простіше простого. Тому Санчиков залишив все, як є, і непомітно зник з квартири, немов його і зовсім там не було. Утім, жадібна натура і тут зіграла з Санчиковим злий жарт. Саме він зняв з руки Мурашкіної золотий годинник. Треба хоч щось собі з боргу повернути. Годинник знайшли під час обшуку. Сыщик поцікавився, чи не він раптом був тим чоловіком, що дзвонив з вуличного телефону і повідомив про вбивство. Опустивши очі, Семен Санчиков зізнався. Сумління все ж дало про себе знати, і він вирішив зробити хоч щось. Повірити в розповідь спекулянта було непросто. Крапки над «і» розставила дактилоскопічна експертиза. Відбитки, що знайшли оперативники в квартирі вбитих, Санчикову не належали. Втім, шансів уникнути кримінальної відповідальності у спекулянта, бариги і лихваря все одно не було. Статтю за спекуляцію ніхто не відміняв. Більше підозрюваних у слідства не було. Останньою зачіпкою у справі були журнали «Америка», які знайшли в квартирі загиблих. Їх хтось ретельно гортав, і на них були відбитки. Відбитки пальців. Вони постраждалим не належали. Дактилоскопічна експертиза – це метод ідентифікації злочинця по залишених відбитках пальців. На будь-якій поверхні, в будь-якому місці. У тому числі по слідам пальців, долонь рук, жиропотових виділень, інших частин тіла.
Адже властивості узорів папілярних ліній пальців завжди індивідуальні і незмінні впродовж всього життя людини. Раніше обліку підлягали особи не лише затримані за той чи інший злочин, а також громадяни, що і самі стали жертвами злочинів, аварій, катастроф. Метод реєстрації здійснюється за допомогою складання дактилокарт, відбитків правої та лівої рук, кожного окремого пальця. Метод заснований на унікальності малюнка шкіри окремо взятої людини. Він широко застосовується в криміналістиці ось вже 100 років. Журнал «Америка» издавался в Советском Союзе по взаимному соглашению со Штатами. Там печатали подобный журнал, который назывался «USSR». В этом журнале было много качественных фотографий, много глянца. И вообще он рассказывал читателю о сытой западной жизни. Он был востребованный в советских киосках. Читавший этот журнал наверняка ел что-то липкое. Сыщики, когда получили этот экземпляр, они обнаружили на нем отпечатки пальцев. Сторінки Америки просочені жиром. Складалось враження, що журнал переглядала людина, що їла смажену сосиску в тісті. Але слідчих зацікавила не ця деталь. Передплатники журналу ще не отримували лютневого номеру. Завчасно купити журнал можна було лише в вокзальних кіосках. Там же можна було придбати і сосиску в тісті. Висновок напрошувався один. Вбивця приїхав в місто залізницею. За кілька годин оперативники навели остаточні довідки про всіх родичів Мурашкіних, що могли приїхати в гості потягом. Кандидатури знайшлись лише дві. Це донька Мурашкіних Ольга і сестра загиблої Євгенія Кулікова. Місце знаходження доньки з'ясувати не вдалося. В паспорті було вказано київську прописку, але молода жінка вже давно там не мешкала. Поговорити вдалося лише з сестрою Алли Мурашкіної Євгенією Куліковою. Спочатку слідчому Михайлу Андрієнкову довелось відпоювати жінку чималою дозою корвалолу. Дізнавшись про смерть сестри, та одразу схопилась за серце. Тільки через годину Кулікова більш-менш спокійно розповіла, що вже давно не провідувала сестру і не дзвонила. Телефону в неї немає. А про місце знаходження племінниці навіть не здогадується. Ольгу вважали легковісною дівчиною. Мовляв, плутається з ким завгодно і де завгодно. В чоловіках неперебірлива. Захоплювалася кримінальною романтикою, а останнім часом з усією їх родиною коїться щось дивне. І все почалося тоді, коли Оля вдруге вийшла заміж. Со своим новым мужем Ольга почему-то никого не знакомила, а вскоре и сама стала паковать чемоданы. По тем редким письмам, которые ее тетка получала от нее, женщина поняла, что у ее мужа проявились какие-то странные наклонности. Ольга писала, что жить с этим человеком становится невыносимо. Дзвінок в паспортний стіл, і сыщики вже знали ім'я і прізвище чоловіка Ольги, доньки вбитих Мурашкіних. Прощупан Леонід Юрійович, 1954 року народження, уродженець Мукачево, прізвисько Щуплий, провів 10 років у місцях позбавлення волі, особливо небезпечний рецидивіст. Колись працював у цирку, кидав ножі, перший раз сів за вбивство через необачність. На зоні став вживати марафет, наркотики.
У паспортному столі зберігалася важлива інформація про того чи іншого громадянина Радянського Союзу. Стіл входив в систему Інституту прописки СРСР, а без неї в країні РАД, як відомо, нікуди. Ні на роботу нормально не візьмуть, ні в інститут не поступиш. У паспортному столі можна було з'ясувати наступні відомості. Ім'я, по батькові, прізвище, час і місце народження, національність, соціальне становище, постійне місце проживання і місце роботи, проходження обов'язкової військової служби, наявність судимості і документи, на підставі яких видавався паспорт. Відповідальність за роботу паспортного столу несли начальники міських і районних управлінь міліції. Це Щуплий, або як його звали поплічники, майстер ножа, виявляється, був ревнивий, як 100 чортів. В усьому бачив зраду, а якщо справа особливо стосувалася жінок, миттю перетворювався на диявола. Кримінальної справи Щуплого сыщик Андрієнков дізнався, що той був дуже слизьким персонажем. Він був донестями помішаний на холодній зброї, адже колись він був майстром виготовлення та кидання ножів. Він настільки любив свої вироби, що навіть із дому не виходив без кількох ножів за пазухою. І час від часу у цього майстра чесались руки. Щуплий прагнув перевірити свої витвори в дії. Кидати ножі в дерево йому швидко набридло, тож він почав експериментувати з людьми. Та судячи з всього, в'язниця не виховала Щуплого. Скоро він знайшов собі нову дружину – Ольгу, нову жертву. Варто було йому прийняти зайву дозу марафету, як він ставив Олю до дверей і починав кидати ножі. Незабаром інстинкт виживання все ж переміг це дивне кохання. Ольга не витримала і втекла. Щуплий запідозрив її в зв'язках з іншими чоловіками і вирішив провчити. Погрожував вбити, коли знайде. А нещодавно цей прощупан, як виявилося, навіть приїжджав до Кулікової. Вимагав дати адресу племінниці. Тітка адресу не дала, адже сама її не знала. Але могли знати батьки. Не виключено, що Щуплий поїхав до них наводити довідки. Тепер все ставало на свої місця. Не було ніяких конкурентів-махінаторів, які могли вбити Мурашкіну і її чоловіка. А замість бандитів-вимагачів вимальовувався інший підозрюваний – Леонід Прощупан, майстер ножа. Щуплого сыщикам потрібно було знайти і заарештувати, аби він не скоїв задумане і не зарізав Ольгу. Агентам вдалося встановити адресу переховування підозрюваного, і його вирішили негайно затримати. Операція по затриманню підозрюваного Щуплого пройшла успішно. Відбитки з журналів «Америка» знайшли свого власника. Затриманий Щуплий навіть не відпирався. Настільки красномовними були докази його провини. Леонід Прощупан зізнався, що хотів остаточно провчити свою лярву дружину. Адже вона, як казали йому знайомі пацани, проміняла його, Щуплого, на якогось там нюню-кибернетика. А цього рецидивіст пробачити не міг. Щоб дізнатися, куди саме поїхала Ольга, він не відався до її батьків. Там він застав Єгора Івановича, батька Ольги. Нічого від нього не дізнавшись, цинічно вбив його. Потім став чекати на наступну жертву – Аллу Мурашкіну. Тіло батька заховав під диван. Коли чекав, вирішив вбити час читанням журналу «Америка». Перед своєю смертю матір дала вбивці хибну адресу, чим і врятувала життя своєї незграбної доньки Ольги. Втім, Прощупану не пощастило. Він порізався і таким способом скоєння злочину за допомогою ножа видав себе. Вскоре
Леонида Прощупана по кличке Щуплый расстреляли, а Ольга Мурашкина, если была разборчива в своих любовных связях, смогла бы избежать ненужных и кровавых жертв.